Якого біса? Я тобі кажу, а тебе наче не хвилює. Просто роби, що я кажу. Ми повинні його звільнити. Забудь про це. Ми йому не допоможемо. Я все тобі поясню. Я не питаю дозволу. Ми витягнемо Кейна з лікарні. Ти добре подумала? А як же копи? У нас є зброя. Прокляття. Ми потрібні Кейну. Пішов він, твій Кейн. За такі слова він тебе уб'є. Він не уб'є нікого. Мабуть, він уже мертвий. Штолипелько. Ще одне коряве слово, і нук більше не побачиш, сучко. Потворо, ти знаєш, що так нечесно. Зараз дай. Мені погано. Звичайно, погано. Тебе справді гнітить. Так, гнітить. Невдовзі почне ламати. Ти серйозно підсіла. Байстрюк. Відтепер робитимеш лише те, що я тобі казатиму. Запускай двигун і поїхали. Він тебе уб'є. Він уб'є нас обох. До біса його.